дочка Десь за горами, за лісами, недалеко вже від кінця світу, жив собі млинар, мав усього доста: хліба і грошей. Худоби і землі свою винницю, словом, усе, що треба чоловікові, аби став багатим. Та ґазда й не скаржився, що бідний, лиш стільки мав жури, що треба було доньку віддати. Правда, на ту дівчину було доста сватачів і не хоч яких. Та знаєте, коли на віддані багата одиначка, сважки не сплять, а шиють собою коло її родичів. Кумо, той би добрий, у нього десятикоблова земля. Сусідко, не давайте лиш за того, бо він п'яниця, слухайте мене. Одного хвалять, а іншого ганять. Так що батькам не дуже треба й бігати. Замість них стараються куми, тітки, вуйни й усі кому не ліньки. І нашому чоловікові його жінці й доньці так заколотили порадами розум, що зрештою вони самі не знали, котрий молодий добрий, а котрий недобрий. Ай бо яка недовга сухота у літі, а раз таки їй дощ учинить край. Та й цим нашим сватанкам поклав кінець один легінь, який привіз до млина пшеницю. Нараз помітив мельникову доньку. То походжає по дворові, то порається коло воза, а все крадькома глипає на дівку. Доти мудрував, що таки розговорився з нею. Слово за слово і дівчина закликала легіння до хижі, а там уже й родичі познайомилися з ним. І їм і доньці полюбився хлопець молодий, здоровий, красний, видавався й газдівний, бо з його бесіди вони зрозуміли що за лісом недалеко звідси має поле, винницю і багато худоби. І женитися йому треба було неодмінно, бо батько й мати вже старі. Домовилися, що десь на русалю, тобто зелені свята, приведе сватачів. Настав час і наш газда стрічає гостей. А молодий замість старих людей, яких кличуть на сватанки, привів із собою одинадцять хлопців, сам дванадцятий. Мельник прийняв сватачів за звичає, посадив за стіл. Гостяться вони, гостяться, а й бо мати дитини все головою крутить, наче їй щось не любиться. А молода бігає, гостить сватачів, аж розчервонілася, як ружа. Коли сонце заходило, гості помалу почали збиратися. А тут уже треба й рушники подавати. Стара відкликала газду та й тихенько каже Хлопе, мені щось не доподоби наші сватачі. Видиш? Нікого старшини не є. Всі молоді та й дванадцять їх, то лише розбійники звикли ходити по дванадцять. Тобі привиджається, засміявся Мельник. «Все люди статечні, а що їх дванадцять, то через те злодії. Так вони сварилися стара одне, а старий друге. Кінець кінцем. Газдиня вийняла зі скрині рушники, бо вже смеркалося. На дворі коні впряжені. Сватачі ще раз відклонилися газдові, газдині й почали сідати на вози. А за той час дівчина сховалася під бричку молодого на те місце, де сіно прив'язують. Легінь зі сватачами рушили в путь. Женуть коней, як лиш годні бігти, а дівка все держиться і дивиться дорогу, щоб знала, куди їдуть. Коло півночі спинилися серед лісу перед Великим замком. Доки розпрягали самі собі коней. Дівчина в потемках шмигнула в палац, а там усе темно, не видно нікого. Йде коридором далі й далі, дійшла до кінця, притислася до стіни, чекає, не дихає. А хлопці впоралися з кіньми і також зайшли до замка. Зібралися в одній із кімнат і почали гуляти. Дівчина тихенько присунулася ближче до тої кімнати і слухає їх бесіду. Щось наших цимборів ще не є, говорить один. Не журися, зараз вони прийдуть, каже другий, котрого пізнала по голосу. То був її наречений. Але вони вернуться, порядкувавши діло, а нам з проклятим мельником ще треба почекати. Дівка слухала, слухала, і з їх бесіди зрозуміла, що це злодійська банда. Розбійники женяться на багатих молодих, тоді їх убивають, а багатством діляться. Недовго могла думати, що має чинити, бо на дворі вчинився крик. І скоро в замок ввалилася друга валка злодіїв. Притягли із собою й Красну дівку. Та плаче, верещить, а вони з силою штовхають її сперед себе. Мельникова донька заскочила до сусідньої кімнати. А звідси вели двері ще в одну кімнату. Зайшла туди і в потемку мацає руками. Намацала кобицю та й закривавлену сокиру, злякалася й кинулася далі, натрапила ще на одні двері, що вели до третьої кімнати, ступила на поріг і нараз зашпорталась. Схилилась і помацала. Зарубана дівка. Мельникова донька хотіла йти далі, а й бо дверей уже не було, мусила вертатися назад. Рушила до виходу, але в ту хвилину почула страшний крик. Розбійники тягнуть дівчину до ковбиці. Та відпрошується, плаче. А милості нема. Мельникова донька напів мертва од страху, а злодії притягли дівчину до колоди і відтяли їй голову. З пальців постягали їй золоті персні, з вух заушниці, а труп кинули у другу кімнату. Ще й посвітили свічкою, чи все в порядку. Чекайте, нараз каже один злодій. На відтяті руці ми забули перстень. Я стягну. Завтра стягнеш, отказав другий злодій, і його знову впізнала по голосу Мельникова донька. Як розбійники пішли, наша дівчина встала, наблизилася до дорубаній руці, зняла перстень. І поклала за пазуху. Думає, а як тепер тікати? Злодії в коридорі, як собі гуляли, то так на місці й полягали спати. Почекала, доки всі поснули. Тоді рушила геть. Ступає через одного, через другого. Тихо-тихо, до вихідних дверей. Коли переступила останнього злодія, котрий спав коло дверей, той прокинувся. Айбо доки він опам'ятався з п'яною головою, дівка була вже на дворі і ноги під себе. Цілу ніч бігла, на зорях вийшла з лісу і далі біжить, по дорозі стрілася з возами. Люди везуть із собою співанку. Таке, ніби весілля. Порівнялася з возами, а одна сважка загойкала. Гей, стійте, все є дівки на голові хустка нашої молодої. Вози повставали, обступили дівчину. Звідки в тебе хустка? Мельникова донька аж тепер згадала. Що вона зняла хустинку з одрубаної голови, подумавши, що це пригодиться. Хустка вашої молодої? Айно, айно, Де ти її вкрала? А сей перстень чи впізнаєте? І перстень її. Вчора в нас було весілля. Ми веземо за молодою часть і десь там за лісом живе молодий. Вертайтеся, бо молода вже мертва. І все розповіла, що сталося з нею сеї ночі. Люди одразу заявили, куди слід. Зараз же послали у ліс військо, оточили замок і знищили злодіїв, але частина їх втекла. Мельникова донька прийшла додому і жила тепер у великій славі. Дуже її хвалили за те, що допомогла зруйнувати розбійницьке гніздо. Та час минав. Люди вже помалу й забули за злодіїв. Раз на якесь свято Мельник і Мельничиха зібралися до далекої родини. Донька лишилася сама. А мельникова хижа була за селом. Дівчина ходить по світлиці, порає і приспівує собі. Понад вечір дурк до хижі заходить дванадцять легінів. Почали жартувати та й питають дівку, чи не дала би їм мало вина. Я дам і багато, каже дівчина. У нас вино своє. Сідайте до столу і будете гостями. Легіні посідали, розпили корчагу старого вина і очі їм уже посоловіли. Давай ще вина. гукнув на дівчину один. Вона глипнула на нього і впізнала. То був один із тих, що приїжджали сватати. Ага. Подумала собі, такі ви в мене гості. Та не сказала їм нічого. Лиш узяла корчагу й попередила, що йде в пивницю принести вина. Пішла у пивницю, айбо взяла й пленкач. Двері за собою замкнула і чекає. А злодії посиділи і чудуються. Чому дівка не несе вина? Іди лиш глянь, що робить у певниці, наказав старший тому, що сидів край столу. Той схопився і побіг. Хоче відчинити двері у певницю, вони замкнені. Встромив голову у віконце, щоб побачити, чи є хто у пивниці. А дівчина швак. І відтяла злодієві голову. Потім відкрила двері і затягла тіло у пивницю. Розбійники чекають, ніхто не повертається. Гей, іди лиш ти, наказав старший другому. Той побіг і теж пропав. Відрубала йому дівка голову і тіло затягла в пивницю. Пішов третій, п'ятий, одинадцятий. Напослідок побіг і сам старший. Але коли лиш глипнув у віконце, одразу втямив, що в пивниці вбиті, і швидко вихопив голову. Дівчина лиш стесала йому тім'я. Злодій ще годен був утекти. Гей. Аж тепер люди не могли навеличати млинареву дівку. А й бо час минав. Мельничиха вмерла, мельник постарівся. Одного дня прийшов до млина молодий чоловік, проситься на роботу. Мельник подивився бачить, ніби добрий чоловік, а йому вже помічника треба. І дав свою згоду. Чоловік чесно робить тиждень, два і далі. ним не нахвалиться, полюбився й дівчині. Так далі надалі, що чоловік насмілився і попросив Мельника, аби за нього віддав доньку. У мене, каже, немає багатства, а є стара мати. Та я здоровий і робити вмію. Беруся свою жінку й матір утримати цими двома руками. Мені нич не треба, говорить йому мельник, не знаю, де дівати своє багатство. А ви двоє, якщо любитеся, тоді побирайтеся. Будьте свої. Мотика, лопата та великий дзвін, аби вас не розлучили. Но... То була радість. Молоді ще того дня обручилися, а скоро по тому справили весілля. Живуть собі так гарно, що ліпше й не треба. Раз молодиця каже своєму чоловіку Піти б нам одвідати твою стареньку матір, чи здорова? Другий день неділя і красний час. І вони рушили в дорогу. Ідуть, перемовляються і зайшли в глибокий ліс. А як вже були серед лісу, тут нараз дурк вискочили злодії, пов'язали їх та й привели туди, де мали свій табір. Далі чоловіка відпустили і повели з собою у логовище. Через пару хвилин. Він вийшов озброєний, вбраний, як розбійник, а за ним і злодії, посміхаючись. «Но, жінко моя, чи впізнаєш мене? Ти мій чоловік? А тепер, чи впізнаєш? І зірвав собі з голови маску. А голова нараз засвітилася, бо тім я було стісане. Жінка здогадалася, що то її робота, але тепер не могла зі страху вимовити й слова. Ну, двічі ти згубила нашу банду, і сам я мало не пропав, а й бо все ж сталося так, як я собі хотів. Попалася ти в мої руки і збирайся на смерть. А ви? обернувся старший до розбійників. Прив'яжіть її до дуба і готуйтеся в путь. А ти відьмо, каже старій бабі, доки ми повернемося, аби піч напалила, бо сю мельничиху живу будемо пекти. Розбійники схопилися, прив'язали жіночку до дуба, а самі на коні я йда. Баба піч напалює. Мельникова донька оглядається, а помочі ні звідки нема. Напалила відьма піч аж пашить, але злодії не вертаються. А тут дрова скінчилися, нічого класти у вогонь. Побігла баба назбирати хмизу, а за той час до прив'язаної жінки. Підійшла якась дівчинка, що бавилася на дворі. Гей, яке красне намисто. каже дитина. Я тобі дам намисто, якщо мотузок на моїх руках переріжеш. Дівчинка побігла за ножем і перетяла мотуз. Як руки звільнилися, жінка зняла намисто і віддала дитині, та почала бавитися далі. А Мельникова донька розв'язала й ноги, зняла з себе верхнє плаття, одягла стовпа і, витягши його з землі, прив'язала до дуба сама ноги під себе. Баба вернулася з дровами і роздуває у печі вогонь. Та все глипне на дуба, чи жінка прив'язана. Пригналися на конях і розбійники. Ще здалека гойкають. Напалена піч! Напалена, напалена. Находи сюди, моя любенька, та спокутуй за свої гріхи. засміявся старший і пішов за жінкою. Вхопив? А то стоп. Гей! Гей сюди. заревів на весь голос. Злодії позбігалися, кинулися шукати втікачку. Далі взяли в руки стару відьму. Та божиться, аби мені очі повилазили, аби мене вогонь пекельний спалив, якщо я тут винна. Як не грозили бабі, нічого не витягли. Швидко за мною, скомандував старший. І, похапавши зброю, розбійники вирушили в погоню. Але й дівчина за той час не спала. Скільки лише в ній було духу, бігла й бігла. Вибралася з лісу та впоперек поля, впала без сил на землю й озирнулася. А злодії якраз вийшли із хащі і роздивляються. Чи не видно її десь в полі? А вона, зіщулившись, добігла до копиці, де стояв із возом її хресний. Саме хотів накладати сіно. Йой, сховайте мене десь, бо злодії гоняться за мною. Лягай скоро на возі, каже він. Жінка скочила на віз, а хресний почав примітувати сіном. Пів копиці вже збухав на неї, доки розбійники прибігли. Ти, чоловіче, не втямив, аби сюди втікала молода жона. Сюди не тікала. Брешеш, бо ми виділи, що бігла в сей бік. Ану, хлопці, долі з воза сіно. Розбійники почали розкидати. Та як вже зосталося мало, старший розбійник закричав Лишайте, біжім далі. Може, ще доженемо. А Хресний знову склав сіно на воза, зав'язав та й на воли. Но! No! І спинив їх аж коло млина. Мельник був саме на дворі, коли віз із сіном став перед його хижею. То що се ви, куме, молоти привезли? звідає Каста. Та привіз мало сіна, відповів на фіглі кум. І почав скидати сіно серед двору. Ну, чоловік здурів, думає собі мельник. А кум ні на що не зважає, лиш фуркає з воза на вилок за навилком, аж тече з нього під. А коли вже лишилося мало, з під сіна встала жінка. Мельник ще більше здивувався, не розуміє, в чому діло. Але дочка відразу розповіла, що із нею сталося. Кум за той час знову склав сіно на воза і зайшов до хижі. Погостилися і вирішили, що злодійській банді час покласти край. Сильне військо оточило ліс, і до одного розбійника знищило. Відтоді всі люди спокійно собі жили, а Мельникова донька віддалася за доброго хлопця, та ще й днесь живуть, як не помирали.